знаю Лірю все життя, тому що ми виросли разом. І дуже багато всього було, і я знаю, що в майбутньому все буде набагато краще. І я хочу побажати, щоб... Точніше, я хочу сказати, що Ліля – це найжертовніша людина, яку я взагалі зустрічала. Я хочу, щоб ти, Петя, просто оцінив, наскільки сильно тобі повезло, і що ти маєш не тільки таку красуню, а найжертовнішу і найдобрішу людину поруч. У вас одне запитання. Петре, Лілія, чи одружуєтесь ви з доброї волі і виключно по любові? Слава Богові! Дорогенькі наші, Петя, Лілічка, ми дуже раді за вас. Ви прекрасна пара. Не втрачайте оцього почуття, коли ви скучаєте один за одним. Лишайтеся такими, лишайтеся закоханими, лишайтеся молодими, лишайтеся гарними, щирими. Будьте щасливими. Дорога у Господі сестра Лілія, чи готова ти бути йому вірною дружиною? В радості чи в горі, в бідності чи в достатку, в здоров'ї чи у хворобі? До тих пір, поки вас не розлучить смерть. Дорогі у Господі, брате Петре, чи бажаєш ти, аби сестра Лілія стала твоєю дружиною? Чи обіцяєш ти любити, шанувати її усі дні вашого подружнього життя, як велить Господь аж доти, доки вас не розлучить смерть. Хай ваша дорога буде дійсно щасливою і благословенною. І хочеться і надалі залишатися вашими хорошими друзями.